Карантин дуже боляче вдарив і по службі крові, на жаль. Різко зменшилася кількість донорів, кількість бажаючих прийти здати кров, тому що в людей десь острах є. В звичайній своїй роботі у нас була можливість зробити запаси достатні на 2-3 тижні. І ми тільки їх там частково поповнювали, але основна маса запасу залишалася великою. Тобто у нас приблизно було по 100 гемоконів кожної групи. Більше ніж 25-30 гемоконів по кожній групі ми не можемо досягнути. Донори здають кров, практично той же день вона видається. Наступний день знову викликаємо донорів, і так щоденно. Сьогодні я вже здаю 80-й раз. Наразі це дуже корисно для здоров'я. Ну і крім того, як вже сказали переді мною, комусь ця плазма може врятувати життя. Мотивує те, що в свій час колись я потребувала донорської крові. І відповідно тепер я можу зробити це, так сказати, у відповідь. Подивіться навіть на мене. Нічого тут страшного нема. Це що страшно, це міф, а що корисно, це абсолютна правда. Через голочку, через трубочку кров попадає на фільтр. Методом фільтрації фільтрується, і по цій вже трубочці виділяється, ми бачите, жовтенька плазма. Збирається в мішечок. По цих трубочках відфільтрована кров збирається в резервуар. Коли йде забір, він наповнюється. І далі апарат переключається, і знову ж йде цикл повернення. І по тій самій трубочці вже відфільтрована кров повертається донору назад. Щоб підготуватися до донорства, людина, яка ніколи не здавала, для цього потрібно, по-перше, дуже добре виспатися, відпочити, взяти з собою паспорт, за 2 доби не вживати алкоголь, 14 днів не вживати антибіотики. Це такий міф, що приходять і здають кров на тощак. Це неправда. Людина не має йти голодна, людина не має бути знесилена, людина не має бути після якогось фізичного навантаження. Я прийшов, всудив горе, наговерло і прийшов здавати кров. Цього не можна робити. Молочні продукти забороняються перед кроводачею. Кроводача – це є свого роду теж кардіонагрузка. І це є таке тренування для організму. Організм омоложується, оздоровлюється. Кожен день близько 30 донорів приходять до нас. Якщо б не приходили, ми б зупинилися, то це взагалі було б дуже сумно. Я приходжу вже з 89-го року, там не пам'ятаю, який місяць. Я почетний донор, 40 разів здав кров. Я приходжу сюди, тому що хочу, щоб людина, коли я здаю кров, щоб та людина вижила, а не померла. Ну, от така натура в мене. Легше стає от після здачі крові, ну, де-то так через на неділю, коли кров обновлюється, і я бодрий. Ось. Значить, тут у нас ми вставляємо гемокони з кров'ю. Тут на 12 гемоконів розраховано. Роз'єднує еритроцити і плазму. Відцентрифуговує і роз'єднує між собою. Ось. Це плазма отримана методом плазмофорезу. І вона в такому замороженому стані знаходиться. І для одного хворого переливається отакий пакет. Я хотіла офіційно звернутися до служб таксі, які можуть нас підтримати, підтримати донорство. Допоможіть, будь ласка, із довозом донорів. Тому що в багатьох містах України є вже таксі, які спрацювали і привозять по декілька донорів. Це невелика кількість, це хоча б 10 людей привезти в центр крові. Враховуючи, що у нас є віддалені точки, такі як Садгора, Роша і інші віддалені частини, що фізично просто людині дуже важко пішком дійти до центру крові.